Доброго ранку, в ефірі новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. За ніч, повідомляє чергова акушерка перинатального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося четверо дітей – один хлопчик та три дівчинки. Найбільша вага дитини – 4 кілограми, найменша – 1 кілограм 940 грамів. Сьогодні вночі, каже тимчасово виконуючи обов'язки старшого інспектора прес-служби управління патрульної поліції в області Роксолана Вавренюк, у Хмельницькому виявили трьох водіїв, що керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Сталася одна дорожньо-транспортна пригода та ще одна ДТП на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка. На службу 102 надійшло 54 виклики. За словами Роксолани Вавренюк, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 72 випадків порушень правил дорожнього руху. Сьогодні з 10 до 17 години буде відсутнє світло на деяких вулицях мікрорайону Дубове в обласному центрі. Електропостачання вимкнуть у зв'язку із проведенням ремонтних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде у будинках на вулиці Пересипкіна, Суворова, Черняховського, Сицінського, 23/1, профулках Болотний, Козацький, 7, проїздах і Подромний, Козацький, 6. 900 гривень у рік на кожного вчителя. Таку субвенцію виділяє уряд з 2020 року на підвищення кваліфікації педагогів. Таким чином, розповіла заступниця міністра освіти і науки України Любомира Мандзій, вчителі зможуть бути у курсі новинок освіти та володіти сучасними наочними матеріалами. Про це вона сказала на освітянському фестивалі у Хмельницькому «Хмельницький EdFest 2020 Next». Наші основні завдання є побудовані на підвищенні якості освіти. Нам дуже важливо, щоб вчителі отримали нові методики. Використання цих коштів, вибір програми підвищення кваліфікації залежить вже виключно від бажання вчителя і від рішення педагогічної ради. Вчитель має вибрати програму підвищення кваліфікації, звернутися до педагогічної ради. Педагогічна рада школи має прийняти план підвищення кваліфікації, укласти угоду з суб'єктом підвищення кваліфікації і підвищити кваліфікацію вчителя. За словами заступниці міністра освіти і науки України, щорічні курси підвищення кваліфікації вчителів сприятимуть якості освіти. Директор Хмельницької гімназії номер 1 імені Володимира Красицького Святослав Ратушняк вважає, таке рішення в час реформи галузі не потрібне. Раніше вчитель проходить підвищення кваліфікації раз в 5 років. Да? Тобто 5 років практично можна нічого не робити, проходити. Але ж 5 років – це ж величезний час. За 5 років взагалі змінюється все. Деякі професії пропадають за 5 років. Ось. А сьогоднішні умови вони передбачають можливість вчителя постійно перебувати в освітньому навчальному процесі для нього. Да? Тобто, що кожен рік відвідувати семінари, тренінги, курси, ось відповідно, і мати додаткову освіту, яка, безперечно, буде тримати завжди людину в тренді. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!